Зранку можна довше поспати. Не треба виконувати безліч домашніх завдань, писати контрольні та, затамувавши подих, чекати, чи викличуть до дошки. Ура, канікули! Та не для творчої групи зони ризику. Адже у багатьох батьків болить голова, як організувати безпечне дозвілля школярів. Чим ризикуємо, коли відправляємо дитину відпочивати в оздоровчий заклад до найближчих родичів у село або залишаємо у місті? Про усе це у нашій передачі. І традиційно починаємо з того, що окреслюємо зону ризику. Отже, чим ми ризикуємо, якщо дитину залишаємо вдома, Світлана? Ризикуємо зіпсувати відпочинок собі, ризикуємо зіпсувати відпочинок дітям, і тоді канікули перетворяться на щось інше. А якщо ми дитину відряджаємо до родичів у село, чи є певні ризики? Очевидно, ризики є, але все це залежить виключно від того, наскільки дитина навчена правилам безпеки життєдіяльності. Я вважаю так. Якщо є великий колектив, це не одна дитина, не п'ять дітей, а сотні дітей. Які тут є ризики, на ваш погляд, панове? Ну, ризики є великі, тому що чим більше дітей, чим більше людей, тим більший ризик є до того, що не можна контролювати дану ситуацію. І якщо ми звертаємо увагу на це, як сказав наш співучасник, що людина повинна бути і дитина повинна бути навчена простим елементарним правилам поведінки, як на воді, так і в побуті, так і як себе вести в будь-яких місцях масового відпочинку. Цей ризик, він стосується тільки стихій води, вогню, чи ще інших, можливо, якихось стихій, інших подій? Взагалі-то, якщо сказати, ми на даний момент повинні бути і навчати своїх дітей бути готовим до всього. Ми бачимо, що в світі і в природі сьогодні дуже багато збільшується катаклізмів і природних явищ. Сьогодні, можна сказати, ситуація або під контролем, або виходить з-під контролю. І ми сьогодні повинні бути готові до всього. Ну, батьки в першу чергу хочуть захистити свою дитину, а коли батьків поруч немає, це лячно. І, напевно, тому лячно дітей на море відпускати. Дитина, як і будь-яка людина, істота соціальна, яка потребує колективу. Ми ж не відпускаємо і не направляємо дитину саму на море. Ми її відпускаємо в колективі. Це їде організована група дітей або з мандрівкою, або з екскурсією, або в цивілізований стаціонарний табір. Там є люди, які створюють умови для того, щоб все-таки цей відпочинок відбувся і склався. Там є стаціонарний табір чи навіть наметове містечко, яке має відповідати всім необхідним нормам. І, як правило, ж їдуть дорослі, навіть якщо це діти так само, але серед них є відповідальні за проведення табору, за життя і за здоров'я дітей. І, як правило, ті організовані групи, які їдуть, організовані районними адміністраціями, міською владою чи обласною адміністрацією, вони завжди контрольовані. Там обов'язково серед групи дітей присутній є лікар. Там обов'язково всі діти їдуть з медичними довідками. Отже, вони прийшли перед цим обстеження і вони готові їхати. Вони не мають тих захворювань, які можуть викликати ризик зіпсувати відпочинок. І тому, якщо все-таки ви відсилаєте свою дитину відпочивати з організованою групою, ну, зовсім не хвилюватися, це нереально. Адже ми батьки, кожен з батьків хвилюється за свою дитину. Але можете бути спокійні, що про те, що поряд є люди, які дбають про вашу дитину, думають про вашу дитину, уже забезпечує, ну, на 90% безпеку перебування вашої дитини і на морі в тому числі. Світлана, от я мама, і ви також мама. От яка відповідь би вас заспокоїла, так? От ви, як кожна мама, одразу питаєте, з ким ти їдеш, так? От що мала би відповісти дитина, щоб от нам було спокійно? Або що мали би відповісти організатори, щоб заспокоїти, бо, напевно, всі питання до організаторів? Ну, та народна мудрість, що з ким поведешся, того і наберешся, дійсна і справедлива, дуже справедлива саме для цього випадку. Адже можна перестрахуватися в багатьох питаннях. І хороші надійні керівники групи, і вибраний надійний вид транспорту, і продумано місце відпочинку, і вся програма чудова. Але якщо друзі, які будуть поряд з вашою дитиною, уявляють собі відпочинок по-своєму,
те, що в них в голові, проконтролювати дуже складно. Адже є такі діти, є такі люди, які не уявляють від початку без авантюри. Їм хочеться якихось пригод. І їм здається, що від цього їхній відпочинок буде наповненим, цікавим, змістовним, буде що згадати. Оце дуже небезпечно. Оце, мабуть, і група ризику, напевне, оці так, діти. Це дуже вони велика група і зона ризику. Друзі, тому, якщо відправляєте свою дитину, поцікавтеся, хто в тій компанії, хто буде поряд, і чиєю думкою ваша дитина дорожить. Адже є діти з впевненою життєвою позицією, які точно знають, що цього я робити не буду. Вживати алкогольні напої я не буду. Диміти мені теж не подобається. Якщо у вашої дитини вироблена позиція, це чудово. Хоча не треба забувати, що будь-які діти, вони дуже такі навіювані і легко попадають під чужі впливи. Але якщо все-таки та позиція є, це дуже багато значить. А якщо позиції немає, це означає, що дитина навчиться в оздоровчому таборі. Це означає, диміти, що вам треба пити. Бути дуже уважним до підбору табору. По-перше, і компанії товаришів, з якою ваша дитина буде відпочивати, по-друге. А є табори, де дійсно існує от така дисципліна, де просто немає можливості ні випити, ні запалити, ні загуляти? Ви знаєте, Валя, на мою думку, зона ризику існує скрізь. Навіть наш славнозвісний, веселий, найкращий Артек не може гарантувати повністю, що якщо ваша дитина хоче нарватися на неприємності, її від цього убережуть. Ні. В першу чергу це залежить від дитини. Але, звичайно, будь-який, кожен табір старається в першу чергу передбачити умови для безпечного, повноцінного, нормального дитячого відпочинку. Там відсутні заклади, які продають алкоголь, там відсутні заклади, які продають цигарки. Але ми не можемо гарантувати, що хтось з групи дітей не привіз все це з собою. Ризик, звичайно, залишається. Тому завжди дуже велика увага приділяється підбору персоналу табору, вихователям, вожатим, керівникам, медичному персоналу. З одного боку, треба, щоб це був хтось старший і виважений, який би все бачив, все підмічав. З другого боку, хочеться, щоб дитина відпочила цікаво, насичено. А от це ж має бути молодь, яка вміє придумати щось веселе, щось сучасне, яке правильно зрозуміє бажання дитини, прагнення, і яке зуміє заповнити вільний час так, щоб не хотілося десь там подиміти чи випити. От виховник – це, як правило, особистість, за якою йдуть всі решта, так? А за якими взагалі ознаками відбирають виховників у такі табори? Ви знаєте, зараз про всі табори говорити складно, адже переважна більшість таборів – це приватні заклади. Тоді, коли державний заклад якось там контролює більше держава, приватний заклад ніби контролюється, ніби перевіряється. Але якимось чином повністю вплинути на їхній відбір кадрів досить складно. Отже, відбирають кадри вони самі? Відбирають кадри кожен табір безпосередньо. Адже керівництво табору в першу чергу зацікавлено в тому, щоб не було жодних нещасних випадків, щоб програма була цікавою і щоб на наступний рік теж захотіли приїхати діти. Вони про це дбають. І тому перша вимога, яка стосується персоналу табору, це відповідність освіти. Тобто, якщо це вихователі вважаті, це або студенти педагогічних вузів, або відповідна педагогічна освіта, або досвід роботи в певних виховних чи організаційних таких дитячих закладах. І чи не найбільше батьки завжди переймаються тим, щоб дитина була здорова і щоб вона була нагодована? Пане Михайло, якщо є колектив, то все одно, навіть якщо в дітей є довідки, що вони здорові, ну є певний ризик інфекційних захворювань і є ризик того, що вони будуть в колективі швидше розповсюджуватися. От як уникнути цього ризику? Ну, і що є гарантія? Якщо вже виникло інфекційне захворювання, то в колективі воно пошириться швидше. Однак ми в першу чергу, у нас стоїть питання, щоб запобігти тим всім таким можливим випадкам. Над цим працюють люди ще задовго до, скажімо, відкриття оздоровчих таборів. Під час підготовчого періоду є багато факторів, які можуть впливати, скажімо, на захворюваність дітей. Ну, один з них, скажімо, вода. Лише практично цього року, лише як вже зійшов сніг, вже проводились роботи по, скажімо, прокачці артсвердловин, по проведенню їх дезінфекції. Після того фахівці Держсанепідслужби відбирали цю воду, досліджували цю воду. Значить. На даний момент у нас у всіх наших оздоровчих таборах вода відповідає вимогам. Були в підготовчому періоді певні випадки, коли доводилось робити повторну дезінфекцію, знову прокачувати воду.
Однак на даний час все-таки всі зусилля, які були прикладені до цієї, для того, щоб виправити цю тему, не пройшли даремно. У нас водичка, яку використовують табори, відповідає вимогам. Отже, готують на тій воді, яка відповідає вимогам. Чи воду привозять ще звідкись? Так? На тій воді, яка відповідає вимогам. Ну, є багато факторів. Якщо я зараз всі почну аналізувати, значить, напевно, пройде досить багато часу. Напевно, батьків найбільше цікавить, однак, що їдять їхні діти, хто це готує, які меню, скільки. Один з факторів, безперечно, їжа, яку діти споживають в цих таборах. Знову ж таки, є багато таких моментів, на які ми в обов'язковому випадку звертаємо увагу. Це до початку оздоровчого періоду проводяться тендери, значить, в результаті яких визначаються постачальники продукції для дітей. Одна з умов, вони обов'язково, ті люди, які беруть участь в тендері, які виграють ці тендера і потім постачають продукти харчування для дітей, вони всі стоять під наглядом Держсанепідслужби. Крім того, вже в процесі, коли вони доставляють, обов'язково ми стежимо за тим, щоб вся продукція, вся харчова продукція, яка йде в табори, щоб вона була якісною, щоб вона мала відповідні супровідні документи, які свідчили би про її якість та безпеку. Знову ж таки, люди, які... власне, як перевірити якість? Кожний раз новий завіз, в який термін? Супроводжується певними документами, з яких видно, значить, хто виробник, чи пройшла ця харчова продукція державну санітарну епідеміологічну експертизу і так далі. Такий фактор, де все це зберігається. Так, бо продукція може бути якісна, а холодильника може не бути. Помаленьку до цього підходжу, з вашого дозволу. Значить, також поставщики, крім всього решту, повинні мати відповідний транспорт, який повинен їм дозволити доставити цю продукцію в якісному вигляді. Тобто повинні бути певні транспорт забезпечений певним холодильним обладнанням. На місцях також, значить, під час прийому табору в експлуатації відстежується наявність холодильного обладнання, його кількість, його якість того холодильного обладнання, можливість зберігати певну кількість продуктів в тому холодильному обладнанні з дотриманням товарного сусідства, тому що ми знаємо, що, скажімо, м'ясо і рибу, молочні продукти разом зберігати не можна. Ну, є багато таких моментів, які впливають на цей процес. І у минулі кухарі, роки... Знову ж таки, кухарі. Одне з питань, яке відстежується обов'язково і дуже ретельно, це проходження медичних оглядів кухарями, проходження ними певного навчання. А вони, що це за навчання? Ну, повинні вони знати, як з гігієнічної точки зору правильно зберігати продукти, як їх правильно чистити, готувати, який повинен бути інвентар. Це є, для дитячих продуктів, тому що є якісь особливі вимоги? Чи ніяких це особливих вимоги для вимог, всіх, це так? Вимоги, які отже, є таке для навчання всіх, проходять всі, для всіх, скажімо, харчоблоків, для всіх їдалень, для всіх ресторанів і так далі. Тобто, ну, дуже прості вимоги. Скажімо, для кожного виду продуктів повинен бути свій ніж, своя розділова дошка. Ці інструменти мають бути марковані. Тобто, повинна бути дошка для риби, дошка для м'яса, дошка для фруктів, овочів і так далі. Тобто, надзвичайно прості вимоги, які дуже просто їх дотримувати, коли і є цей інвентар, коли він промаркований, і коли люди знають такі елементарні і прості правила поведінки, скажімо, під час приготування їжі. Пане Олександре, от якщо проаналізувати ті сюжети, які ми дивилися минулого року по київських каналах, було досить багато повідомлень про те, що діти отримали харчові отруєння на відпочинку або по дорозі з відпочинку. Навіть бувало таке, що на залізничних станціях дітей госпіталізували. От чи все те, про що ви розповідали, чи от контроль оцей, чи він може дійсно забезпечити те, що цього року, ми скажемо, у нашій області такого не трапиться? Я гадаю, що
якщо контроль оцей проводити так, як належиться, то він повинен забезпечити, скажімо, дітей від отруєнь, від різних таких неприємних ситуацій. Ну і плюс, напевне, крім треба того, елементарно мити руки. Ну, треба ж, звичайно, елементарно мити руки. Крім того, під час організації харчування значну роботу у нас проводить медичний персонал. Тому що згідно санітарних норм і правил влаштування і утримання дитячих закладів оздоровлення та відпочинку, лікарі у нас повинні займатися не лише, скажімо, станом здоров'я дітей, стежити, чи немає десь температурки, чи дитина не захворіла, як вона себе почуває і так далі. Вони ще повністю, згідно існуючого законодавства, відповідають ті лікарі, які є там на місцях, за харчування. Тобто вони дивляться, вони є в момент, коли поступають харчові продукти. Вони відстежують, чи вони достатньо, чи є супровідна документація, як вони зберігаються, як вони використовуються. Вони не тільки знімають пробу, вони повинні бути присутні обов'язково щоразу, коли йде закладка в котел. Тому, значить, відстежується і якість продукції, яка йде в котел, і відповідно кількість, чи вся продукція, яка повинна була піти в той котел, пішла в цей котел, чи десь кудись в інше місце. От ви сказали, таким чином. Не тільки стежити за тим, щоб не було температурки в дитини, а якщо температурка є, це що, ізолятор, викликають батьків, батьки забирають додому, госпіталізують цю дитину. Ну, якщо вже там появилася температурка і вже якась сталася велика біда, значить, я так гадаю, що ізолятори є. Обов'язково в кожному таборі є ізолятори. Ну, дитина ізольовується. В залежності від того, який стан, все-таки лікар швидше зорієнтується, чи ту дитину потрібно госпіталізувати, чи можливо на деякий невеличкий проміжок часу її усамітнити і простежити, як вона себе буде почувати надалі. І, пане Олександре, ви також берете участь в тих об'їздах, які передують початку відпочинкового сезону. Що саме контролює ваша організація? Ну, почну з того, що всі присутні тут. Колеги мої, перша наша задача – це забезпечити нормальні, безпечні умови відпочинку наших дітей. І, звичайно ж, цілі наші задачі однакові. З точки зору інспекції з нагляду у сфері пожежної техногенної безпеки, наш обов'язок – забезпечити нормальні умови з точки зору пожежної безпеки. Ну і, відповідно, місця для купання ми здійснюємо нагляд і за ними. Якщо звернути увагу на пожежну безпеку в закладі відпочинку дітей, то в першу чергу ми перевіряємо наявність елементарних первинних засобів пожежогасіння. Оскільки, як показує практика, відсотків, напевно, що 70 пожеж, які трапляються у нас в державі, гасяться на початковій стадії. Тобто первинними засобами пожежогасіння – це елементарними вогнегасниками. І, звичайно, в першу чергу ми звертаємо увагу саме на них при перевірці здоров'я дитячих закладів. В другу чергу ми звертаємо увагу на стан шляхів евакуації. Тому що, як ми вже на початку програми казали, повністю все передбачити неможливо. Є таке поняття, як людський фактор, і повністю звести до нуля ймовірність виникнення пожежі неможливо. В зв'язку з цим ми передбачаємо, вірніше, не передбачаємо, а ми ставимо під ймовірне виникнення пожежі, і по цій причині наш обов'язок забезпечити нормальну евакуацію дітей в випадку цієї пожежі. Для цього шляхи евакуації повинні бути вільними, нічим не захаращеними. Особливо звертається увагу на шляхи евакуації і евакуаційні виходи з других поверхів, а в нас в оздоровчих закладах області нашої таких будівель з двома поверхами досить. Відповідно, ми звертаємо увагу на наявність планів евакуації, тому що, не дай Бог, сталася пожежа, в диму не просто зорієнтуватися, тому на всіх поверхах розвішуються плани евакуації, щоб можна було зорієнтуватися, яким чином здійснити евакуацію дітей. А для виховників є якісь спеціальні навчання? От як діяти, якщо щось, не дай Боже, сталося?
Звичайно. А плавати їх навчають? Питання плавання, оскільки ми вже це питання згадували, оскільки більшість закладів вони напівприватні, це обов'язок, скажімо так, власників закладів навчати плавання. І ми не контролюємо. А екзамени ви в них приймаєте з плавання, наприклад, коли вже почався сезон? Перевіряєте якось це, контролюєте? Ми виключно приймаємо екзамени вмінню і володінню вогнегасниками, евакуації дітей. Отже, екзамени будівель, все ж таки є. Звичайно. Проводяться, нашою інспекцією проводяться інструктажі. Також ми проводимо навчання для того, щоб люди могли адекватно, своєчасно діяти під час ймовірної надзвичайної ситуації. І які вимоги до водойм, якщо на території оздоровчого закладу є водойма? Ну, вимога одна. Є загальнодержавні правила. Вимога одна. Місце для купання, тобто пляж, повинен бути паспортизовано. Для цього є відповідна служба, яка здійснює огляд дна, здійснюють вони огородження по периметру місця плавання. Я правильно кажу? Ну і відповідно, наскільки знаю, і навчання. Частково ви проводите навчання рятувальників. Ну і звичайно ж місце повинно бути обладнане для того, щоб там і зберігалося майно, ну і де міг би бути присутній сам матрос-рятувальник. Ну, чи є присутні матроси-рятувальники? Я хотів би доповнити колегу свого тим, що безпека і відпочинок наших дітей і дорослих досягається чим? Це правильним вибором місць купання і також обладнання цих місць рятувальними засобами, а також і проведення попереджувальної роботи і навчанню безпечної поведінки на воді. Що я хотів би сказати? Якщо взяти про виділення місць масового відпочинку населення, це є відповідна постанова номер 264 від 6 березня 2002 року, це про порядок обліку місць масового відпочинку, де чітко прописано, що місцеве самоврядування разом з санепідемічними станціями, разом з рятувально-водолазними службами вони виділяють ці місця масового відпочинку населення. Значить, служба наша що виконує? Вона виконує обстеження даних місць. Тому що, так як було наголошено, правильний вибір місць, він має мати відповідні показники. Тому що, якщо взяти для дітей і для дорослих є відповідна глибина. Якщо для дітей до 9-річного віку глибина не повинна бути більшою, як по груди. Це взявши до уваги те, скільки знаходиться дітей в групах і який мають ріст. Тому що діти можуть мати різний ріст. Але в загальному береться до уваги глибина для дітей не більше 75 сантиметрів, коли для дорослих 1,50 м. Значить, ці місця повинні бути вибиратися з пологим берегом обов'язково і до глибини. Обстежуються вони спочатку водолазами-професіоналами, вичищається дно від всяких корях, від всяких інородних тіл. Це все загороджується або буйками, або відповідними лентами. От, тому що друге місце для дітей, які не вміють плавати, вони обов'язково загороджуються по водному периметру або сітками, або штахетником. А як надавати допомогу тим, хто не вміє плавати, якщо, боронь Боже, дитина десь послизнеться? Значить, я хотів до того прийти. Тому що дітей, які не вміють плавати, обов'язково ці діти знаходяться під контролем керівника даної установи. І, напевно, обов'язково цих людей має бути вже більше, так? Які контролюють рядом, те, що відбувається. Рядом біля водного зрізу, не далі як 3 метри, повинні бути щити, на яких повинні знаходитись рятувальні круги, повинні знаходитись кінчики
Олександрова такий є, значить, рятувальник, колись говорили на них круги, шари Суслова. От. І це все знаходиться під руками. Тому що ця людина, яка навчає плавати, вона ніколи не має права випустити цю дитину без нагляду із рук, щоб пане вона була... Оскільки в нас ще багато матеріалів, а часу в нас не так багато, вже таке питання. Якщо мама відряджає дитину відпочивати на море саму, так? Чого варто навчити дитину? В першу чергу, варто навчити дитину простим елементарним правилам. Щоб вона сама без нагляду не йшла до води, щоб вона сама без дорослого не йшла до води, і щоб ніколи одна не лізла в воду. І яка зараз ситуація на Тернопільському ставі? Ті, що не поїхали на море, вони ж відпочивають у нас де? В Тернополі? На якому пляжі? Ви знаєте, в нас є одиний пляж в Тернопільській області, це на Тернопільському ставі, який має паспорт і зроблений все. Є орендар, який відповідає за це, знаходиться рятувально-водолазна станція, і цей даний пляж знаходиться під контролем. І чи достатньо водолазів, щоб здійснювати цей контроль? Якщо взяти рятувальну водолазну службу взагалі, то рятувальна водолазна служба на даний час знаходиться в дуже важкому стані. Тому що нехватка людей, нехватка, якщо водолази ще на даний момент є, то нам не вистачає таких спеціалістів, як мотористів, матросів на період купального сезону, тому що ми додатково приймали на період купального сезону додаткових матросів, виставляли рятувальні пости, то на сьогоднішній день при заробітній платі, що люди отримують 0,25, 0,50, 0,75 посадового окладу, важко створити чергові зміни і охороняти даний об'єкт. Тому що я навожу такий приклад. Вчора, будучи на центральному причалі, я підходжу і виводжу дітей з спортивної школи. Діти, які є досить малі, і вони з того причала пригають. Ну є, нібито вони привели там якусь старшу людину, розумієте? Але коли я зробив зауваження, що з гідроспоруд, а особливо з причалів заборонено купатися, я просто... отримав, розумієте, таку реакцію від дітей, що, вибачте на слові, мені просто навіть про це говорити. Це, розумієте... Отже, це була організована група, і хтось за все це відповідав. Да. Ну, правда, старша людина, яка привела, вона їх зразу забрала, там зробила до них зауваження, і вона тих дітей просто вивела звідси. Ну, в мене остався дуже неприємний осадок. З тієї сторони, це є доказ тому, що просто ми не маємо ніяких юридичних прав, щоб, допустимо, зробити якусь відповідну дію чи скласти якийсь би адміністративний протокол і притягнути до відповідальності даних осіб. Бачите, все ж таки важливо, під чиїм наглядом ці діти. А я пропоную зараз переглянути сюжет. Мої колеги... тільки розпочався відпочинковий сезон, але вони вже встигли побувати в одному з таких от таборів, де відбувалася спортивна військово-патріотична гра, чи то змагання. Упродовж 3 днів майже 200 осіб зі старшої вікової групи «Сокіл» та понад 100 учасників молодшої групи «Джура» перевіряли свої сили у спортивних етапах гри. Юнаки та дівчата змагалися у конкурсах «Смуга перешкод», «Таборування», «Стрільба», грали у відуна, палили ватру на славу героям. Тут поєднується і гра, тут і дійсно змагання по видах, тут і відпочинок. Адже проведені дні у лісовому масиві на такому прекрасному місці, вони також благотворно впливають на наших дітей. В них радісні обличчя, вони живі і здорові, повертаються додому. Ми раді те, що щороку покращується підготовка до цих змагань. Вони вже стали для нас традиційними, і це не є якісь високопарні слова, адже тут формується і дух дітей, тут і національно-патріотичне виховання, тут і фізична підготовка, що дуже важливо. У змаганнях брали участь команди з Тернополя та районів області. У таборі діти відпочили, пройшли козацький вишкіл, знайомились із військовим побутом, відчули армійський дух та екстрим. Чи не важко дівчатам в таких умовах?
Ви знаєте, ну спочатку ніби було дещо лячно через те, що я от в лісі перший раз зі своїм роєм, але приємно, що це триває 3 дні. Я думаю, що навіть було б цікавіше, якби це було ще довше. Але от я думаю, що і для дівчат, і для хлопців це дуже цікаво, і це не є зовсім складно, і гарний настрій зазвичай зі всіма разом, тому що район біля району дуже близько, і табір великий, дуже цікаво спостерігати за всіма учасниками. Дуже подобається насамперед тим, що тут така дика природа, ми їде відпочити, особливо коли зранку стаєш, так пташечки співають. Трошки важко вставати, бо дома літо, всі висипаються, але сидять за комп'ютером. Ми тут на свіжому повітрі і зовсім не скучно, весело проводити час. Можна піти м'ячик пограти. Так от. Яка гра найбільше запам'яталася? Я запасна була. Я запасна. Мені найбільше запам'ятався конкурс «Відун», де ми з Мар'яною приймали участь. Мені там і сплався, що це все залежало від нас двох, а не від всієї команди. І ми змогли показати свої знання, які вчили протягом року. Це з історії. Так, це конкурс історичний. Ще розкажіть, чим ви тут займаєтеся, крім того, щоб брати участь? Граємо вечором. Ми біля костра граємо на гітарі, співаємо різні пісні українські, також сучасні. Граємо в волейбол, маємо м'яч. І просто відпочиваємо, милуємося природою. У загальнокомандному заліку у молодшій віковій категорії «Джура» перші здобула команда Зборівського району. Друге місце – Тернопіль. І третє – команда Козівського району. У старшій віковій категорії «Соколи» перше місце виборола команда Тернопільської загальноосвітньої школи номер 24. Другою була команда Козівського району. Третє місце зайняв Коропецький обласний військовий ліцей-інтернат. Цьогорічні переможці гри «Сокіл» братимуть участь у всеукраїнському етапі, який проходитиме у Закарпатській області. Взагалі, на школі вибудована ціла система військово-патріотичного виховання. Починаючи з 4-х класів, діти включаються в різноманітні змагання, які готують їх до найвідповідальніших ігор, які от саме сьогодні і відбуваються. Сьогодні відбуваються спортивні військово-патріотичні ігри «Сокіл-Джура», які проходять у 2 вікових категоріях. Перша вікова категорія 6-8 класи і друга вікова категорія 9-10 клас. Наша школа бере вже 2-й рік участь. Минулого року ми переможці, молодша вікова категорія, переможці міських змагань та обласних змагань. А старша вікова група – наша 22-га школа з нашого міста. А цьогоріч ми виграли міські змагання обидві вікові категорії і приїхали сюди захищати честь міста. Звичайно, що переможцями хочуть стати кожен. Але до цього потрібно прагнути, тому що упродовж року керівникам і всім педагогічним працівникам потрібно прикласти багато зусиль і праці для того, щоб підготувати цю команду для участі в обласному етапі. Тому що положення і технічні умови потребують серйозного вишколу. Отже, дика природа, екстремальні умови – це старші, здорові діти, яких ще й підготували. Світлано, а для молодших дітей що в нас є в області? Те, що ми бачили, це не зовсім табір, це швидше мандрівка. Вишкіл. Триденний вишкіл для дітей, які дійсно підготовлені. Це діти, які знали, куди вони їдуть, яка мета їхнього перебування. Їх відпускали батьки, знаючи, куди їдуть їхні діти. І вони були під наглядом дорослих, які знали, чим ці діти мають займатися. Як правило, програма перебування в таборі розрахована на дітей всіх категорій вікових – від 8 до 17 років. А на який термін? Діти поділяються на загони відповідно до свого віку, а термін перебування в таборі згідно закону України про відпочинок та оздоровлення. Відпочивають діти не менше 14 днів, а оздоровлюються 21 день. Ці всі табори, в які діти їдуть за рахунок держави, за рахунок коштів державного, обласного та місцевих бюджетів, зміни розраховані обов'язково на 21 день. Мається на увазі, що дитина за цей час має пройти акліматизацію, зустріти нових друзів, познайомитися, відпочити, розслабитися і дати можливість батькам в цей час бути вільними, бути спокійними за свою дитину і вирішити певну якусь кількість своїх власних справ. От ви згадали про акліматизацію. Якщо це відбувається у нас, от в нашому краї,
то, напевно, не така вже велика ця акліматизація. Про акліматизацію ми можемо говорити тоді, коли дитина їде в санаторій в Крим, мабуть. Ви знаєте, для дітей, які виросли і живуть на асфальті, перебування, як казала тільки що дівчинка, на лоні природи, дихання свіжим повітрям, особливо якщо поряд водойма, це теж певна акліматизація. Теж певне людський дитячий організм потребує певної кількості днів для того, щоб звикнути. Там можуть бути перепади тиску, я правильно говорю. Там може бути інша вологість, там можуть бути запахи, до яких не звикли діти, які знову ж таки ростуть у місті. Тому термін, під час якого дитина звикає до цього всього, має бути, ну, розраховується необхідним. А як щодо дітей, яких ми відряджаємо до родичів у село? Це також буде певна, напевне, акліматизація, і продукти у селі трошки інші, ніж в місті? Я гадаю так. Безперечно, певна акліматизація. І там, мабуть, проходить. Однак я би не шукав там якоїсь такої дуже значної зони, певної такої дуже значної, як ми кажемо, ризику. Все-таки діти туди їдуть, напевно, до своїх дідусів, до бабусів. І все по великому рахунку залежить від того, наскільки та дитина зайнята, як за нею дивляться. Звичайно, якщо вона поїхала в село і належить сама собі, не знає, куди подітися, тоді вже певні проблеми в неї можуть виникати. Ну, знову ж таки, це, мабуть, швидше організаційні моменти, ніж всі решта. Якщо в дитини є певні проблеми, ну, наприклад, з травленням, так? Чи варто її відправляти в оздоровчий табір, можливо, ліпше відрядити в санаторій? Ну, бачите, я все-таки не гастроентеролог з свого боку. Хочу вам сказати, що якщо є в дитини певні проблеми, вона, мабуть, повинна проконсультуватися разом з своїми батьками у відповідних фахівців лікувального профілю, ну і дослухатися до тих порад, які лікарі тій мамі чи батькам дадуть. От згадали ми про санаторії. Чи багато у нас санаторії в краї і яка їхня матеріальна база? Адже всі ми знаємо про сумну історію. А якщо, можливо, хтось не знає, то ми зараз нагадаємо. Ми переглянемо сюжет з Криму про двох діан, які впали з балкона. Корпус номер 6 був закритий ще у 2007-му, тому кількість ліжок у санаторії «Юнь» із 160 скоротили до 140. І хоча санаторій працює цілорічно, влітку тут аншлаг, тож головний лікар протитуберкульозної дитячої оздоровниці пішов всупереч забороні МОЗу. Він не мав до цього дозвілу ні санітарно-епідеміологічної служби, він не мав ні дозвілу ні пожежних підрозділів. Тим паче в 2007 році, якщо ви не знаєте, то я вам це наголошу, там була комплексна перевірка, після того ще було три комплексні перевірки, і на підставі яких саме в період цієї перевірки корпус цей не експлуатувався, на що ми маємо відповідні документи. І всупереч саме цим вимогам міністерства, яке заборонило йому застосування цього корпусу і зменшило ліжковий кількість ліжок, які є в закладі. На місці трагедії працює авторитетна комісія, з'ясовує ступінь винуватості кожного працівника закладу «Юність». Вже зараз цю адміністрацію звільнили з посад. Їхню справу розслідуватимуть правоохоронні органи, бо протягом півгодини місцеві фахівці не спромоглися надати дівчинці першої допомоги. По тих засобах, які в наявності у них, які були нашою комісією вже з'ясовані, у них були засоби для того, щоб надати цю відповідну допомогу. А по дію самого персоналу, поки ми зробили висновки тільки по керівному складу і зробили висновки по тому, що дійсно ці люди не просто не можуть там працювати, а я думаю, що ці люди повинні бути оцінені відповідно правоохоронними органами. Наразі, наголошують у профільному міністерстві, життю та здоров'ю дітей, котрі лікуються в санаторії «Юність», нічого не загрожує. Тім відносно продовжують позапланові перевірки усіх дитячих санаторіїв, що перебувають у підпорядкуванні МОЗ. Ну, як ми вже казали, що матеріальна база багатьох санаторій, оздоровчих закладів застаріла, і от, власне, кошти, мабуть, не виділяються. Де в нас є гарантія, що нічого подібного не трапиться в нашому краї? Ті 12 дитячих таборів і 5 санаторіїв дитячих, які є на території Тернопільської області, обстежуються обов'язково перед початком сезону, під час сезону і ближче до закінчення сезону. І після випадку, який стався в Криму, ми повторно сформували групу, був повторний об'їзд всіх закладів, і до цієї групи обстеження включили представників Держпромгірнагляду,
які більш кваліфіковані, більш розуміються в цих питаннях, що стосується зношення споруд, їхньої надійності і так далі. Звичайно, матеріальний фон у нас не новий в області. Звичайно, нічого там покращеного такого надто немає. Але на сьогодні всі наші споруди відносно безпечні. Відносно всі дитячі заклади отримали, так звані дозволи на їх функціонування. Але справа ж не лише в тому, що можуть бути зношені споруди, в яких перебувають діти. Існує зона ризику поряд, поблизу табору відпочинку, санаторії. І існує той самий дитячий авантюризм, який інколи занесе їх кудись. Нирків, де було дві вежі, одна обвалилася до початку сезону, а є ще й палац, який також в аварійному стані. Нирків, в якому знаходиться табір «Ромашка», дуже чудова рекреаційна зона. Там чудове повітря, чудова природа. І табір, який належить Заліщицькій владі, в непоганому стані. Тому що вже 3 роки поспіль вкладаються туди немалі гроші для того, щоб переобладнати, перебудувати, довести той табір до європейських умов. Але поряд знаходяться руїни, стародавні руїни, палацу і монастиря. І хоч щороку з дітьми проводиться робота, і щороку наголошується, що це не це місце, де вони відпочивають, що туди нікому не дозволяється ходити самостійно. Але, на жаль, там немає ні табличок, ні огороджень. Це не територія табору, і його там обмежили певними такими рельєфними умовами. Недалеко знаходиться Джуринський водоспад. І також зона ризику. Також зона ризику. Перебування дітей контролюється. Діти не знаходяться самі собі вільні. Діти завжди знаходяться групами. Але та сама зона ризику все-таки існує. І, на жаль, ця «Ромашка», табір – це зона підвищеного травматизму щороку. Незважаючи на те, що умови там чудові, природа там чудова. Тим паче на відпочинок до Джуринського водоспаду на вихідні дні і в будні дні, оскільки це літній період, їде багато людей. І інколи складно проконтролювати, якщо десь там заплуталися наші дітки з дітками, які приїхали просто на відпочинок. І інколи так складається, що ти не можеш проконтролювати повністю дітей. А дітей в підлітковому віці, в яких грає кров, яким хочеться повно відчути життя, їх проконтролювати надзвичайно складно. І ті діти, які в місті, вони ж також ризикують. Вони ходять в промислову зону, де вони займаються паркуром. У нас є безліч недобудованих будинків. У нас в місті також є балкони, які можуть в будь-який момент обвалитися. Чи мені хтось заперечить? Просто перебування на асфальті під пекучим сонцем – це теж зона ризику. Адже можна втратити вологу, можна отримати сонячний удар чи опіки якісь певні. Ми ризикуємо. Але все-таки діти, які перебувають в організованих групах під наглядом дорослих, ризикують набагато менше. І багато завжди в літній період отримують дітей травм. Кількість травм подвоюється, а можливо навіть і потроїться. Про це наш наступний сюжет. Ортопедо-травматологічне відділення обласної дитячої клінічної лікарні розраховане на 60 пацієнтів. Сьогодні тут 70 дітей. Під час літніх канікул кількість травм зростає. Шкільні канікули – це питання таке не зовсім вивчене до кінця. Наш колектив вже вивчав досвід 10-річної роботи нашої лікарні, і ми навіть таки впровадили термін як синдром різкої зміни поведінки. Він до кінця ще не вивчений. Чому діти на протязі великих канікул удвічі-тричі більше травмуються, ніж під час навчання в школі? Тут можуть бути і соціальні фактори, і сама дитина, і її характер, і оточуюче середовище. Найчастіше отримують травми школярі від 7 до 14 років. Хлопці вдвічі частіше, ніж дівчата. Не зв'язано з генетичним фактором, хлопчики більш активні, допитливі, вони все хочуть попробувати, помацати, подивитися, переконатися. Не маючи життєвого досвіду, вони часто попадають в такі неблагоприємні ситуації і мають великі травми. 14-річний Назар Скопиченців травмував ногу, коли грав у футбол. Біг, став на м'яч і впав. Який це був стадіон, де? Площадка в Копеченцях біля другої школи. Це хороша площадка, вона обладнана? Ні, там асфальт. Камінчики є там. Ти спортсмен, тренуєшся в спортивній школі, чи це просто сталося під час канікул? Почалися канікули і захотілося трошки розважитись? Під час канікул пішов на практику до школи і хотів зіграти в футбол, і
впав. Ти єдиний, хто отримав травми? Єдиний. Обідно? Є трохи. Скільки ще часу проведеш в лікарні? Ну, не знаю. Приблизно 2 тижні, може ще. Ну, 3. Нудно? Нудно. А що робиш? Лежу, граю на телефоні. Недарма футбол називають найтравматичнішою грою. Сусід Назара у палаті під час імпровізованого матчу був воротарем. Отримав травми обох рук. Били м'яч по ворота, і я стояв ззаді воріт. Мені м'яч попав сюди. І мене так боліло сильно. А потім я ще грав футбола, і легенький дощ падав. І я послигнувся і впав таку на руку. То ти фактично отримав 2 травми, так? А як опинився в лікарні з Іванівки? Я поїхав до Тербовлі на догляд, і мене відправили до Тернополя. Сильно боліло? Так. Скільки ще часу тут проведеш, і скільки вже в лікарні? Я тиждень і ще 2 тижні. Ось який має бути ідеальний дитячий майданчик. Подивіться, які у нас ігрові майданчики зараз. Їх фактично немає. Ігрові майданчики використовуються для будівництва, ставлять якісь павільйони торгівлі, а про дітей ніхто не думає. Фактично діти живуть в світі дорослих. От. Якщо брати майданчики, розумієте, ті, що в нас є, то вони примітивні. От, металеві вони, гострі кути, розумієте, ті ланцюги, які гойдалки прикріплені, не рвуться. І скільки показує по телебаченню, що дитина падає, чоло розбиває, руки ламають і так далі, і так далі. Якщо брати, наприклад, такий зразок європейський ігрового майданчика, у нас тут є перед лікарнею зроблений такий ігровий майданчик, там всі ці гірки зроблені з пластмаси, вони еластичні, кругленькі, і там дитині розбите чоло, це дуже треба постаратися, щоб щось там дитина собі зробила. 6-річна Віка з села Трибухівці бавилася на обладнаному майданчику. Вибралася на верхню сходинку шведської стінки, необережно стрибнула, зламала руку. Дівчинку оперуватимуть. Дитина повинна бути під наглядом. І якщо не є гойдалка, то батьки самі повинні перевірити, де дитина проводить свій час. А то зараз канікули, батьки на роботі, а весь день діти на вулиці. В кращому випадку дитина сидить весь день за комп'ютером, це теж погано. Але вони бігають, розумієте, там. От. А на вулиці всякі є негаразди, наприклад, велосипеди ті самі, скутера є, розумієте. В Європі, наприклад, велосипед дитячий – це є засіб пересування. Там дитина без шолому, без наколінників, без спеціального одягу яскравого, без світу від добра, ті, що відбиває світло, рефлектори вони називаються, там не можна виїхати. Там є спеціальні доріжки, спеціальні парки, розумієте. Ну, а в нас, який мама могла велосипед, який купила. Маленька дитина, 4-річна, 5-річна, бере дорослий велосипед під раму і їде, розумієте. Їде без шолома. Ну, у нас ще це взагалі не прийнято. Це нонсенс, розумієте, щоб дитина мала спортивне спорядження, окуляри, наприклад, мала, тому що комахи, хрущі падають дитині в очі, це інше питання. А діти не вміють їздити, розумієте. Вони їздять по дорогах наших поганих. Кількість автомобілів у нас різко збільшилася, розумієте. І дуже часто у нас проводять такі травми. Туристичні всякі заходи, спортивні такі змагання – це дуже довге задоволення. Не кожна мама зможе дитину направити в цей санаторій чи в якийсь такий здоровчий табір. І вони проводять самі такі імпровізовані змагання. От, площадки собі роблять на будівельних майданчиках, граються войнушки там. А це фактично небезпека, тому що там є дроти, бетонні всякі плити, каміння, паркани всякі. І дитина рано чи пізно там зазнає травми. От нас лежить хлопчик зараз, який наколовся на штахету, розумієте. Бавилися войнушки на будівельному майданчику і наколов руку на цю гостру штахету. І отримав дуже серйозну травму. Позавчора порвала вночі його. Ну, там все гаразд, розумію. Софія цього літа перейшла у 9 клас. Вона з однолітками каталася на скутері і впала. Я каталася на скутері і нас занесло на обочині і впала. І в мене зломані 3 пальці зі зміщенням. Ви вперше раз їздили на скутері? Чи і до того також були травми, ви переверталися, чи все було гаразд? Ні, все було добре, цього разу якось так вийшло.
Взагалі, як ви планували провести це літо? Ну, відпочити з друзями, ходити на став, там, кудись ходити, відпочивати. Але так, зараз мені в цьому гіпсові більше 2 місяців прийде. І літо в мене. Скутер – це така сама серйозна проблема, як мотоцикл і машина. Рідко буває, коли діти беруть і машини у дітей, у батьків своїх без дозволу. У нас було 2 роки тому, батько збирав все життя гроші, щоб придбати запорожець, а хлопчик за один вечір з колегою розбив цей запорожець біля аеропорта, там вони їхали, перевернулися. Так що діти є діти, їм цікаво, вони копіюють нас, моделюють. От. Добре, що є з кого моделювати. Якщо нема з кого моделювати, то ще гірше питання. У нас зараз кожна друга сім'я неповна. Тато чи мама за кордоном, а дитина сама на себе полишена. Діти з неповних сімей мають шанс отримати травму в декілька разів більше, ніж організована дитина. Тому що дитина має правила поведінки, знає, як поводитися в сім'ї, ну і травм немало зазнають. Травматологи стверджують, там, де дозвілля організоване, травм набагато менше. Діти, які мають організоване дозвілля, це рідкісні випадки, це вже, як можна сказати, нещасні випадки, коли вони мають такі травми. І слід зазначити, що школа, табори оздоровчі такі, організоване дозвілля, надзвичайно сильно скорочує оцей ризик отримання травм. Тому ми вважаємо одним із головних факторів профілактики травматизму – це організоване дозвілля. Щоб хтось повинен дивитися за дитиною. Але це ще не означає, що дитина буде під захистом. Буває, що сама доросла людина є небезпекою для дитини. Це, як правило, бабусі, дідусі, які не можуть впоратися з цією дитинкою. Ну, ми мали дуже багато таких випадків, коли бабуся носить внучка чи внучку на ручках, розумієте, ходить в великих капчиках, йде там, телефон задзвонив, падає і ламає цій внуці чи внучкові стегно. Кожного року у нас таких теж багато випадків. У сільській місцевості діти часто повторюють поведінку дорослих, господарюють. Потрібних навичок не мають. Рани є різні, розчавлені, мелені, колоті, рубані. Недавно до нас привезли хлопчика 3-річного, який отримав рану внаслідок розчавлення пальчиків січкарнею. Тобто він побачив, як дідусь годує худобу в Шумському районі і пішов готувати їсти коровці. Вона була голодна. І, на щастя, пальчики збереглися, але вони були розчавлені, ми їх пришили. Ну, пальчики будуть функціонувати, але вже косметика не буде така, як би хотілося. Це кращий варіант. А в гіршому варіанті буває, що пальчики взагалі втрачаються повністю. Особливо небезпечно ми бачили такі травми, коли втрачається перший пальчик на правій руці, і це фактично дитина інвалід на все життя. Тому що перший палець – саме основний на руці, тим більше, що на правій руці. Кожен рік ми маємо таких 1-2 випадки от в році. Це важкі травми. Дуже небезпечні рани ми маємо, коли дітки використовують знаряддя, такі як болгарки так звані, сокири, пилки, гемплярки різні. Там високі обороти, наприклад, на гемплярці, і там буває, що надзвичайно важкі травми. Це, як правило, права кисть, коли не тільки ламаються кістки, а й здирається шкіра і так далі, і так далі. Небезпечні рани нанесені болгарками. Ви знаєте, що це такий ріжучий інструмент. Коли дітки копіюють батьків, хочуть щось полагодити самі, щоб ніхто не бачив, і цей болгарку не наносять травми по стопі, по руках і так далі. От недавно ми мали хлопчика, який користувався болгаркою, відрізав половину стопи. На щастя, нам вдалося пришити цю стопу, і вона повністю, як кажуть, фактично відновилася. Щоліта збільшується кількість рваних ран від укусів тварин. Зараз Україна лідирує фактично, і Тернопільська область займає одне із перших місць по кількості кусених ран. Наприклад, якщо брати за минулі 40 років, то був 1 випадок смерті від сказу. Зараз у нас є вже зареєстровано декілька випадків. Серед тварин, наприклад, у нас сказ найпоширеніший, це, якщо мені пам'ять не підводиться, Кременецький, Шумський, Бережанський, Підволочиський і місто Тернопіль. Так що ті песики, які бігають зараз по Тернополі, розумієте, без нагляду, це джерело захворювання на сказ. А якщо брати статистику, то у нас кількість дітей, які звернулися з покусаними ранами, 2 рази збільшилось, ніж попередні роки.
особливо небезпечні кусані рани від невідомих собачок, котів, розумієте. Тому що дитина розцінює собачку і котика як іграшку. А це серйозна така загроза, розумієте. Зараз дуже модно вдома тримати всяких там хомячків, гризунів, розумієте, кроликів. І кількість кусаних ран від хомячків збільшилася в рази. Тому що хомячки зараз доступні в мережі, в зоомагазинчиках, розумієте. А вони не всі, як кажуть, здорові ці тваринки. А дітки пальчики пхають, бавляться, розумієте, отримують рани. І батьки повинні знати, що щеплення проти сказу – це не є вітаміни, розумієте. Це величезне навантаження на організм. Тому краще не допускати, щоб були нанесені ці травми гризунами. От, а якщо вже таке сталося, то негайно звернутися до нас. Ми будемо проводити профілактичні щеплення. Попереду ще понад 2 місяці відпочинку. Літо – прекрасна пора, щоб оздоровити дітей і отримати позитивні враження від спілкування з природою. Шкода гаяти час у лікарняному ліжку. І, мабуть, найскладніше – це батькам учнів 1-2 класу. Вони часто беруть навіть відпустку по черзі. Мама – у липні, тато – у серпні. Але червень, бо червень, що робити з твоєю дитиною? Напевно, як на мене, вихід – це пришкільні табори. Давайте переглянемо ще один сюжет і далі будемо вже підсумки підбивати. Батьки матимуть змогу безкоштовно прилаштувати дітей на період літніх канікул. Мережа пришкільних таборів щороку зростає. Цьогоріч в таких таборах відпочиватиме більше 50% дітей, тобто 54 тисячі школярів. Торік це було 43-45%. Соціальні ініціативи уряду передбачають, що за деякий час у пришкільних таборах відпочиватиме 75% дітей шкільного віку. Кожен пришкільний табір має власну програму, тож освітяни переконують, дітям сумувати не доведеться. Дитина має можливість нарешті зайнятися в школі тим, що її цікаво. Подобається малювати. Малюй на асфальті, на папері, на тканині, вишивай, співай. Потреба в організації пришкільних таборів виникла у 2000 році. З того часу це щорічна практика. Думки громади з приводу актуальності таких таборів розділилися, але… На гарячу телефонну лінію надходять дзвінки, зокрема, від батьків учнів початкових класів міста Тернополя, про те, чому в місті Тернополі не організовуються пришкільні табори, адже якщо двоє молодих батьків працюють і дитина 1-2 класу залишається вдома сама, тому що батьки не можуть піти в відпустку, це становить деяку небезпеку для життя і здоров'я цієї дитини. Та у міській раді про дозвілля дітей шкільного віку не подбали, попри численні звернення батьків. Місто Тернопіль, і коли говорити про районні центри і села, це інша ситуація. Тут на асфальті практично оздоровлюється. Ми думаємо. Перевага пришкільних таборів у тому, що батькам не потрібно вносити додаткову плату за перебування дитини у них. Враховуючи те, що на Тернопільщині здебільшого невисока заробітна плата, це альтернатива для батьків, яким не по кишені оздоровчі табори. От така ситуація була в кінці травня, коли Олена Брода готувала цей сюжет. І яка ситуація в червні, коли оздоровчі табори вже, мабуть, не працюють, так? Дітей вже оздоровили. На сьогодні це відпочинкові пришкільні табори вже свою діяльність практично завершили, оскільки відпочинок в пришкільному таборі передбачає перебування там дитини на протязі 2 тижнів. Тобто цей період перший такий вже закінчився, починається вже повноцінне оздоровлення в стаціонарних, нормальних таборах на узбережжі Чорного моря і в Тернопільській області. Але тим не менше, саме пришкільний табір для багатьох батьків вирішив проблему дозвілля молодших школярів, вирішив проблему, з ким залишити дитину під чиїм наглядом і яким чином дитина мала такий цей свій відпочинок чи вільний час більш структурований, більш насичений, більш цікавий. І попереду ще 2 місяці. Що робити з батькам, які ще не мають путівок? Оздоровчий період фактично тільки почався. І якщо ви, діти ваші, знаходяться на диспансерному обліку, якщо це творчі талановиті діти, члени спортивних команд, відмінники навчання, лідери громадських організацій, ну і, не дай Бог, діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, вони мають право всі оздоровитися за рахунок коштів держави. Нехай батьки звертаються до відділів у справах сім'ї та молоді районних державних адміністрацій. Путівки будуть протягом цілого літа.
Якщо у дітей є підстави, вони можуть відпочити. Крім того, можна скористатися послугами соціального страхування, якщо батьки працюють офіційно і офіційно сплачують внески до соцстраху. Тоді соцстрах компенсує частину вартості, майже половину, трошки менше посилки, приблизно 42 гривні в день. І, відповідно, батькам потрібно доплачувати за путівку набагато менше, ніж вона коштувала повністю. Ну і, звичайно, залишаються профспілкові організації, діти аграріїв, діти чорнобильців, які теж користуються пільгами, чи повністю забезпечуються путівками за рахунок коштів держави. І, панове, оскільки часу залишається в нас зовсім мало, на завершення, про що мають пам'ятати батьки, взагалі, що основне? Ще є 2 місяці відпочинку. Ну, вкотре Державна служба з надзвичайної ситуації України наголошує, це є проблема, ту, про яку ми говоримо, це є проблема, в першу чергу, виховання батьків. Виховання батьків чи дітей? Виховання батьків батьками дітей і дотримання дітьми елементарних цих правил. Ми за браком часу цієї передачі не підняли питання, в нас проблеми не тільки води. З настанням літнього періоду і дуже великим часом, з вільним часом дітей у нас значно збільшується кількість пожеж в екосистемах, в лісових масивах. Тому, про це ми будемо говорити у наступних передачах. Тому вкотре ми наголошуємо, що діти повинні бути тільки під наглядом батьків і навчати їх елементарних вимог пожежної техногенної безпеки. Що може стати профілактикою інфекційних захворювань і кишкових інфекцій, отруєнь у цей літній період? Ну, в першу чергу, вміння дітей елементарно мити руки і дивитися за елементарними правилами особистої гігієни. Це вже дуже багато. Стосовно нашої служби, я маю на увазі Держсанепідслужбу, то робота у нас лише, по суті, починається, оскільки розпочали свою роботу заклади оздоровлення та відпочинку, відповідно, і наша робота розпочалася, вже давно, правда, розпочалася. Вона продовжується, ще багато чого треба зробити. Постійно відбувається, знову ж таки, контроль за продуктами харчування, за водою, за всіма тими питаннями, які, в принципі, цікавлять службу під час оздоровлення дітей. І чи не найбільша робота, напевно, у вас, пане Василю, влітку? Та й не тільки влітку. Так. Ми, рятувальники, хотіли б звернутися до всіх жителів нашого міста Тернополя, а також до всіх жителів Тернопільської області, що слід пам'ятати, що в літній період зона ризику – це є водні об'єкти. Тому що всіх тягне з настанням тепла, всіх тягне до води, як дорослих, так і дітей. І я хотів би ще раз наголосити також про це, що відповідальність несуть за цю безпеку, за відпочинок наші батьки, наші дорослі, які відповідають в літніх таборах, на базах відпочинку, а також і в таборах. І основне, щоб ми завжди пам'ятали, щоб ми не купалися хаотично в недозволених, невідведених для цього місцях. І хай від відпочинку залишаються лише позитивні спогади, хай ризику у вашому житті буде якнайменше. До зустрічі!